Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна історія. Звати мене Сергій, і якщо ви вже клікнули на даний відеоролик, то вам було би цікаво дізнатися, які ж все ж таки топ-5 чит-кодів для Хойки 4, для Залізного Серця 4, для любого читера мають бути от перед кожним разом, як ви починаєте свою каточку, на стіні, щоб не забути. І так, дорогі друзі, я бажаю вам приємного перегляду. На примірі Польщі, дивіться, ми стартуємо з 1939 року, на примірі Польщі я покажу вам, як найкраще, найефективніше, найцікавіше виграти війну проти Німеччини фашистської, при тому використовуючи топ-5 найкращих чит-кодів для Хойки 4. І так, не судіть мене строго, я це особисто вам показую для того, щоб ви знали, тому що багато гравців, коли які перший раз там починають грати в Hearts of Iron 4, вони не знають, що тут до чого, вони не знають, як розпочати. Колись я починав із того, що використовував чит-коди, а потім уже я розбирався з ходу ігри, по ходу ігри, і знав, що за чим має бути. Тож в кінці свого такого досвіду, за 3 роки своєї каденції, за 3 роки своєї практики ігри в Hearts of Iron 4, я навчився грати, обходити систему і досить добре відчуваю себе як риба в воді, ви бачите це по каналові, у Hearts of Iron 4. І так, 25 августа 1939 року на нас напала фашистська Німеччина. Друзі, найкращий код під час вашої війни – це от від себе, від душі. От дивіться, берете, нажимаєте от Tab, тут є така... З лівої сторони у мене на Asus-овий SK, а під SK-ом такий хвиляста така лінія. Вона називається Tab, по-моєму. Берете, нажимаєте цю кнопочку, потім ви вводите на англійській розкладці T-L-O-R-T. Таким чином, для вашої армії відкривається чудова нагода телепортуватися у любу точку планети чи воюючої країни. От припустимо, ми обрали оці 8 дивізій і хочемо телепортувати себе в Берлін. Вуаля! І ми вже в Берліні. Таким чином цей код дуже сильно допомагає, якщо от основна армія, дивіться, тут знаходиться німців на передовій, то ви можете захопити великі основні масиви, великі міста, взяти в котел німецьку армію і потихеньку знищувати. У даному випадку на примірі Східної Прусії, от дивіться, тут ми атакували по Кенінсбергові, тут у них є сили, які можуть його відстояти, але Кенінсберг для нас важливий тим, що ми зможемо таким чином оцю групіровку взяти в оточення. Но нам цього не вдається, тож, щоб вийти з інших отаких учасків, я от поступово відхожу. Падіння Берліна – це така лише демонстрація. Британія просить нас до миру, і перший чит-код для любого читера – він телепорт. Наступним читом я би хотів вам показати простий, от дві просто букви – І англійська, і Т. Дана розкладка і даний чит допомагає вам безкінечно, скільки ви хочете, за один день, от дивіться так, взяти і формувати ваші дивізії. От ви собі просто нажали ІТ, воно включається, ставите собі дивізію в будь-яку країну, в будь-яку частину вашої країни, нажимаєте, щоб день пройшов, і якщо у вас є достатня кількість людського ресурсу та достатня кількість необхідних матеріалів, то, от дивіться, вам появляться ті дивізії, в яких заповнено буде максимально піхотне спорядження або ж там військова техніка. Для цього кода іще є один допоміжний код, він називається «Але». От так воно і називається. Якщо от ви використаєте цей код, то у вас, у вашій державі, от дивіться, появиться плюс 10 тисяч всього, що тільки є із військової складової. Тобто на складах появиться 10 тисяч військової продукції любого зразку, доступного вам по вивченню ваших технологій. От в даному випадку, дивіться, 10 тисяч
у нас поїздів. В нас є ще брак піхотного снарядження, але якщо ми введемо але і нажмемо 100 тисяч, то таким чином, дивіться, конвоїв у нас 100 тисяч, і на складах автоматично появляється у нас вся необхідна кількість військової техніки. Ця модифікація, точніше, чит, допомагає вам особливо, якщо ви використовуєте і хочете назбирати там певну кількість вашої армії, всього-навсього за 2-3 дні, сформувати кулак і відправити їх на фронт. Це у нас був третій чит-код. Четвертим корисним чит-кодом я буду називати Manpower, того, що без людських ресурсів вам фактично не сформувати дивізію. От ми взяли Manpower, дивіться ще раз, Manpower. Я напишу в описі усі ці коди. І у нас, якщо ви просто нажмете Manpower, то у вас 10 мільйонів плюс до ваших людських ресурсів. У вас ви ніколи не будете мати нехватку добровольців, які будуть відправлятися на фронт. Тож, друзі, 4 коди ми вже з вами дізналися. Перший з них – це телепорт. Він дуже корисний у військовий час, того, що, дивіться, за допомогою нього ви можете перенаправити любу частину і навіть, ну, навіть і всю армію, в любу частину німецького фашистського рейха. От дивіться, от ми відправимо сюди, пусто фронт, як хочете, так собі розпоряджайтеся оцією армією. Він дуже удобний оцей, якраз то чит-код, як і для новичка, так і для досвідченого гравця, якщо от ви граєте в перший раз в дану ігрушку. Другий код, це у нас був ІТ. Даний код дає нам можливість формувати дивізії необмежено, от ми тепер його виключили. Третій чит-код, він вважався але, він давав нам можливість заповнити всі наші військової технікою, все, що нам там нам треба і тому подібне. Ну і так заговорився, що забув іще за один чит-код, я вам говорив. Так, Manpower. Manpower у нас четвертий і п'ятий, який би я вам використовував, рекомендував користуватися, якщо ви бажаєте за вашу країну мирне існування. Він теж простий і називається ІК. Або ж швидке будівництво любої споруди, якої вам треба на вашій території держави. Таким чином, от дивіться, ми можемо побудувати лінію оборони 10-го рівня. Нажимаємо Shift і лівою мишкою от так клацаємо. Тепер ворогові, от припустимо, який буде йти на Варшаву, йому практично нереально буде взяти цю Варшаву. От нереально, 10. І якщо він ще буде включений у вас в ІК, то навіть от вся повітряна армія фашистського рейха, яка буде бомбити щоденно вашу Варшаву, то от дана така укріп-зона, вона не буде рушитися, а німцям буде дуже важко взяти Варшаву. Ну що ж, надіюся, що ці 5 чит-кодів вам будуть корисні, не судіть мене строго, я не призиваю вас, не закликаю, точніше, до читерства Hearts of Iron 4, але колись у перший раз, як тільки почав грати в Хойку, мені треба було використати хоча б 1-2-3 катки, пограти за чит-кодів, щоб поняти гру, зрозуміти і не тільки. Ну, а потім, можливо, от як ви вже помітили, для нашого каналу, для сюжетного. Саме от підчеркую, використовую чит-коди для сюжетного проходження. Ви просто зрозуміли, от цей телепорт для мене він як спасіння. От припустимо, треба розподілити вашу армію для сюжету, так як ми граємо за Україну, в правильних напрямках. Якщо от руська армія вже на фронтах, а ваша армія десь там, припустимо, на Закарпатті, то поки ви дійдете до лінії фронту, вже вони візьмуть там пів країни. Тож телепорт – раз, формування необмежене дивізії – два, формування будівництва необмеженого – 3, Manpower – необмежений кількість людських ресурсів – 4, і п'ятий чит-код для любого гравця, початківця – це має бути… Блін. Оце має бути але. Так, це має бути але, воно називається от необмежена кількість людських воєнних, точніше ресурсів от на складах для формування цих дивізій. Сподіваюся, що даний відеоролик вам сподобався. Ви поставите мені лайк, підпишіться на канал. До побачення, бережіть себе та хай вам щастить!